Зима – улюблена пора року любителів гірськолижного спорту. Тисячі туристів з'їжджаються на курорти Закарпаття, аби підкорити засніжені вершини. Хтось навчається кататися на лижах, хтось покращує свої навики. Та вистачає в горах і екстремалів. Вони з'їжджають з підготовлених трас і їдуть кататися по гірському бездоріжжю. Нерідко без підготовки, нерідко губляться. На Закарпатті рятувальники відновили пошуки тіла туриста, який заблукав взимку в районі гори Гимба. Пошуки чоловіка призупинили з 5 березня, аби відновити їх, коли в горах почне сходити сніг. Нагадаю, два лижники з Києва заблукали під час катання в районі гори Гимба Міжгірського району 13 лютого. Нагадаємо, киянина Олексія рятувальники шукали в лютому та протягом цілої зими чоловіка так і не знайшли. Тіло його виявили вже весною, коли зійшов сніг. І взимку такі історії не поодинокі. Повідомлення про заблукалих туристів із преси звучать мало не щодня. Минулого року гірники Закарпаття здійснили понад 250 пошукових операцій. 10 осіб врятувати не вдалося. З початку року гірськими рятувальниками краю було врятовано 346 громадян. Це загалом з початку року. Це не тільки пошукові рятувальні роботи, а й надання травмованим у горах. Тож гірські рятувальники звертаються до громадян у період погіршених погодних умов не висуватись вгору. В першу чергу зареєструватися в пошуково-рятувальному відділенні для того, аби мати усю необхідну інформацію. Тобто, чи варто йти вгору, чи не варто. Мороз, сильний вітер, туман, снігопади, хурделиці. Висота снігу у горах досягла подекуди півметру. Цілий тиждень рятувальники Закарпаття попереджали про складні погодні умови в області. Вночі буде до мінус 17, різкий перекос із дощу у мокрий сніг. Буде дуже складна ситуація. І врахуйте, що це будуть пориви вітру до 30 метрів за секунду. Та вже вихідними їм довелося розпочати рятувально-пошукові роботи. У горах заблукало троє закарпатців. Близько 90 осіб, 33 одиниці техніки. У горах 3 доби рятувальники, поліцейські та волонтери шукали 50-річного чоловіка, який заблукав на полонині Рунії буквально минулого тижня. Іван пішов у гори зі ще 2 друзями. Чоловіки через погані погодні умови заблукали під час катання на снігоході. Двом вдалося вибратися в неділю. Один із чоловіків розповідає, що сталося. Цей товариш, кого шукають, він поїхав вниз, не міг від там вибратися. Погодні умови дуже помінялися скоро. Коротше, туман, ми вже почали друг друга не бачити, хто куди. Страшні погодні умови. Ми почали їхати, то же саме, і застряли. І, коротше, ну, осталися ночувати ночі там в горах. Ми на другий день, коли вже було видно, якби це, ну, дуже, ну, метель, пурга і тому подобне, ну, ми вже там якимось чином спустилися вниз, там, лісом. Рятувальники знайшли перевернутий снігохід чоловіка. Аби Іван зміг вибратися, товариші залишили йому в горах ще один снігохід. Ми його, ну, спробували врятувати, скинули його у позицію, де він, в МЧС подзвонили, що визвали МЧС, потім оставили йому один снігохід ще наверху, включену фару, і пішли за це. Ну, бо, тобто він був внизу, якби в ямі, там не дуже така метель, наверху було, ну, страшні погодні умови. Аби знайти чоловіка, рятувальники залучали й гелікоптер. Та дива не сталося. Чоловіка знайшли мертвим. О 13 годині 53 хвилини однієї з пошуково-рятувальної групи, до складу якої входили волонтери, а також гірські рятувальники, під час зондування поверхні було знайдено тіло 50-річного громадянина, пошуки якого тривали аж 3 доби. Наразі здійснюються всі першочергові заходи, і в подальшому тіло буде транспортовано до населеного пункту. Якщо вам до душі екстремальний відпочинок, рятувальники закликають готуватися до таких походів завчасно. У першу чергу не варто мандрувати невідомими маршрутами. Потрібно уважно стежити за оголошеннями синоптиків. Костянтин Балабано увесь свій вільний час присвячує походам у гори. Добре знає Карпати, чоловік навіть є провідником для туристів. Розповідає, ніколи б не зважився піти у похід, коли цього не дозволяють погодні умови. Якщо ми не розуміємо, що таке пересування по снігу зимою в горах, як це відбувається, якщо ми цього ніколи не пробували, то від походу зимою варто утриматися. До екстрем відпочинку готується заздалегідь. Спочатку добре вивчає маршрут. Завжди повідомляє про свої наміри екскурсії рятувальників. А ось наплічник, без якого чоловік у зимові гори не виходить. Засоби зв'язку між групою, між навіть 2 людьми, обов'язково засоби зв'язку.
те, що буде працювати в горах, коли не є мобільної зв'язі. Теплі рукавиці, які не промикають. Балаклава, яка захищає лице. Пальник або інтегрована система приготування їжі. А ще карта, лопата, калорійні шоколадні батончики. Костя каже, одяг у горах повинен бути теж відповідним. Чинно, трекінгові палиці. Да? Це певний одяг, термобілизна, утеплюючий шар і мембранна куртка. Якщо ж ви заблукали у горах, радить насамперед зберігати спокій. Набирайте 112. В момент набору номера 112, навіть якщо нема мобільного зв'язку, на вас перекинена будь-яку з вишок, і вам на екрані мобільного телефону виб'є вашу геолокацію. В будь-якому випадку, навіть якщо нема зв'язку при наборі 112, в більш ніж 90% випадків вам на мобільному телефоні виб'є вашу геолокацію. Ви зможете її або заскрінити, як це називається, да, запам'ятати, і потім, коли з'явиться зв'язок, ви зможете цю інформацію відправити МНСникам. Якщо ви знаходитеся десь вже внизу, в зоні ліса, на схилі, це спускатися, що називається, по лінії спуску води. Ні, це не йти струмочком, це йти вздовж струмочка. Перевірте навколишню місцевість, спробуйте прислухатися. Можливо, ви зможете знайти річку чи потічок. Рухаючися вниз за течією річки, ви вийдете до людей. Тим часом рятувальники додають, що небезпечні явища в горах спостерігатимуть ще довго. Тому переконливо закликають закарпатців утриматися від походів.